Стартовий відрізок першої чверті – 6-0 на користь господарів. Протягом першої чверті запоріжці вирівняли гру. За півхвилини до кінця чверті миколаївці виграли першу десятихвилинку – 27-22. У другій чверті господарі збільшили свою перевагу над гостями, і команди пішли на велику перерву з рахунком 50-40 на користь миколаївців. Початок третьої чверті був за баскетболістами із Запоріжжя. Втім, гравці МБК Миколаєва відновили свою перевагу у 10 очок – 72-62 після третьої десятихвилинки. В останній чверті господарі збільшили перевагу над запоріжцями. Миколаївці завершили матч перемогою – 96-81. Найрезультативнішим гравцем матчу став Квентін Петерсон, який назбирав 37 очок. Капітан БК Запоріжжя Андрій Мироненко говорить, це дуже болісна поразка для команди. Ми дуже сильно настраювалися, готувалися. Ми дуже сильно налаштовувалися, готувалися, і в кожному аспекті гри ми програли, і дали забити дуже багато легких очок, і не впоралися з одним гравцем. Загалом гра дуже погана. Тренер гостей Валерій Плеханов каже, тренерський штаб та команда недооцінили гравця МБК Миколаїв Квентіна Петерсона. Я вважаю, що команда, яка себе поважає, не має права давати цьому гравцю з ростом 1,50 в будьонівці забивати 40 очок, незважаючи на те, що він хороший гравець. Немає права. Лаяти треба всю команду, мене в першу чергу, команду у другу. Тобто неправильний вибір тактики, недооцінка одного гравця. Капітан МБК Миколаєва Олексій Онуфрієв говорить про підготовку до гри з запоріжцями. Ми розбирали їх, ми побоювалися їх швидкого прориву, їх два маленьких легіонери біжать. У нас було завдання їх зупинити, не дати легкі м'ячі. Десь ми впоралися, і в підсумку хороша перемога. Так, були, звичайно, і в захисті помилки, але настрій все перебив. Головний тренер МБК Миколаєва Віталій Черній говорить, результатом матчу він задоволений, грою не зовсім, зокрема в захисті. Це проблема, яку будемо ми вирішувати завтра, сьогодні, післязавтра, тому що є проблеми, які будуть, якщо ми зараз їх не рішимо, буде проблема далі. В чому річ, я не буду зараз нічого про це говорити, але є результат. Якість гри нам потрібно вирішувати тренування за тренуванням. Наступну гру миколаївська команда зіграє 30 листопада о 16:00 у спорткомплексі «Надія». Суперником «Корабелів» буде лідер чемпіонату СК «Прометей» з Кам'янського. Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.